Привіт усім! Мене звати Гліб, і це курс «Історія України» 7 класу. Сьогодні ми поговоримо про основні заняття населення України у другій половині 14-15 століття. Основою економіки, як і раніше, було сільське господарство. Однак тут відбувалися зміни. Наприклад, удосконалили знаряддя праці та почали активно застосовувати добрива. Це дозволило значно підвищити врожайність і збільшити прибутки. Проте водночас українськими землями усе частіше почали цікавитися польські шляхтичі. Вони захоплювали землі і примушували селян гарувати там задарма. Ні, вони не були злими і жорстокими людьми, які тільки мріяли про те, як би прибрати усю землю до своїх рук і перетворити життя селян на суцільне пекло. В усьому винен Колумб. Хоча ні, Америка. Знову ж таки ні. Золото та срібло. Річ у тім, що із відкриттям американського континенту іспанці завезли до Європи силу селенну золота та срібла. І почали витрачати гроші, ні в чому собі не відмовляючи. Мабуть, міркували собі так. Маємо кошти, треба їх вкладати. Накупимо усього, що потрібно для нових експедицій. Відправимо до нового світу. Наберемо там багатько ресурсів і заробимо кругленьку суму. Але це мало зворотні наслідки. Дорогоцінних металів стало забагато, тому їхня вартість зменшилася. А от ціни на продукти та речі нагальної потреби почали зростати. Польські та литовські магнати швидко зрозуміли, що на цьому можна добряче заробити. Адже тільки хліб здорожчав у 5 разів. Для власників землі це був чудовий шанс заробити грошенят, а точніше, почати їх лопатою загрібати. Тож усі охочі почали перетворювати свої господарства на фільварки. Це такі господарства, де вся продукція, яку вирощували чи виготовляли, йшла на продаж. Родзинка фільваркового господарства – панщина. Безкоштовна праця селян. Так, вам не почулося. Селяни мали безоплатно працювати певну кількість днів на рік на пана. Однак з часом ці кілька днів на рік перетворились на 5-6 днів на тиждень. Це було таке собі офіційне рабство. Як ви зрозуміли, посилення залежності селян стало результатом глобальних міжнародних процесів, а феодали керувалися прагматичним розрахунком з метою заробити якомога більше грошей. Зараз таких успішних бізнесменів ми часто поважаємо, дослухаємося і намагаємося їх наслідувати. Оскільки феодали забрали практично всю землю під фільварки, селяни опинилися у скрутному становищі. Єдиний вихід – подати свій за очі до малозаселених південноукраїнських степів – у дике поле. Там чатувала небезпека, адже часто з'являлись татари, а просити захисту не мали у кого. Але тут не було пана, і селяни почувалися вільними. Полювали, рибалили, заготовляли різні продукти, які потім обмінювали та продавали на ринках. Людей, які переселялися у степ, називали уходниками. Ну, тому що вони уходили у пошуках кращої долі. Згодом уходники не захочуть повертатися до панів і стануть першими українськими козаками. Але про це ми поговоримо значно пізніше. А як же розвивалися міста? Маємо деякі зміни. Найбільшим містом став Львів, а от Київ так і не зміг оговтатись після монгольської навали. Хоча й залишався символом могутності колишньої Русі та духовним центром.
завдяки магдебурзькому праву міста матимуть змогу самостійно вирішувати внутрішні проблеми, ініціювати масштабні будівельні проєкти, захищати свої стіни від нападників. Міщани почали менше уваги приділяти землеробству, скотарству і промислам, а більше – ремеслу і торгівлі. Виникають нові спеціальності і товари. За підрахунками істориків, в українських містах налічувалося близько 200 основних і допоміжних ремісничих спеціальностей. Особливо затребуваним у 14-15 століттях стало зброярство. Це закономірно з огляду на небезпеки того часу – напади кочівників, іноземців та власне міжусобиці. Однак зазначмо, що зброярство не було монолітним ремеслом. Існувало чимало спеціалізацій – пушкарі, бронники, мечники, лучники, стрільники, сагайдачники, шабельники, ножовники, бехтерники, кольчужники, панцерники, шоломники тощо. Та не самим зброярством жило місто. Вагому роль відігравали ремесла, пов'язані з виготовленням полотна, одягу, взуття, побутових речей і продуктів харчування на продаж. Причому у кожній із згаданих галузей були свої доволі вузькі спеціалізації. Заглиблюватися у тонкощі цих професій просто не маємо змоги. Але зауважмо, що певного часу ремісники стали важливою складовою міського життя. Для захисту власних інтересів вони об'єднувалися в цехи, які контролювали якість виробленої продукції, визначали ціни та готували спеціалістів. Ці організації були наділені судовою владою над своїми членами, обкладали їх податками, а в разі потреби створювали власне ополчення задля оборони міста. Перші цехи на українських землях виникли на Галичині та Закарпатті. Однак ця форма організації не набула поширення серед українців. Чому? Формально членами цехів могли бути лише католики, тож православні українці, а таких була більшість, позбавлялися такого права. Торгівля теж змінилась, стала більш організованою, глобальною. Купці об'єднувались у гільдії, такі собі професійні організації торговців. Їх створювали задля охорони товарів від грабіжницьких нападів, взаємодопомоги у разі стихійних лих чи для отримання вигідних умов для продажу товарів в іноземних містах. Усе більшого поширення набувають ярмарки, щось на кшталт супермаркетів просто неба за доби середньовіччя. Вони постійно функціонували у Львові, Києві, Галичі, Луцьку та в інших містах. Зауважмо, що українські землі мали ключове значення у системі європейської торгівлі. Тут пролягали важливі торговельні шляхи. Наприклад, Дніпровський шлях з'єднував Крим і Північне Причорномор'я з північними землями колишньої Русі України. Отже, товари із Близького Сходу та Азії потрапляли до Північної Русі та скандинавських країн. Водночас територіями Галичини, Волині та Поділля проходив чи не єдиний торговий шлях, що поєднував Західну та Центральну Європу зі Сходом. Дякую всім за увагу. З вами був Гліб, і це курс «Історія України» 7 класу.